потужні автокомпанії щороку виготовляють тисячі автомобілів. Без цього транспорту важко уявити сучасну людину. Для когось авто – це просто засіб пересування, для декого – серйозний спорт чи хобі, в яке готові вкладати кругленькі суми. А для автомайстрів – щоденна кропітка робота. Сьогодні у програмі про людей, для яких ремонт автомобіля – як конструкторська гра. Поряд із натюнінгованими автівками прогулюється родина Кушнірів. Дідусь, син та внук більшість свого часу проводять на власному СТО. Тут, окрім звичайного ремонту автомобілів, конструюють справжніх монстрів для катання по бездоріжжю. Старший родини Василь Кушнір каже, підсадив його на офроуд тюнінг син. Почалося все з власної ниви, а тепер переробляють автівки собі і клієнтам. Автомобіль, який приходить, от купляєш, як ви кажете, стандартний. Ми його повністю розбираємо, раму піскоструємо, красимо, покриваємо спеціальними ґрунтами. І починається це все з рами, і потім тихенько на раму починаємо навішувати все, що треба. Міняємо амортизатори, міняємо пари в мостах. Взагалі все міняємо. Остається тільки рама з номером і кузов. І то кузов ми доробляємо. На роботу і хобі не шкодують ні сил, ні часу, ні грошей. Ми не рахуємо. Просто не рахуємо. Ми робимо, отримуємо з цього задоволення. Майструвати автомобілі для офроуду – це завжди експеримент. Їх фарширують нерідними двигунами, запчастинами інших марок. Василь Кушнір каже, далеко не кожен майстер береться за таку роботу. А багато водіїв втомлюються від постійних ремонтів авто. Ну, вчора, наприклад, людина приїжджала, каже, я вже все, я не можу. Мені це вже так надоїло, я вже хочу купити якийсь автомобіль готовий і більше не ковирятися з ним. А ось витягують один з таких трансформерів, який має стати крутою тачкою для гасання. Для себе її робить автомайстер і офроудер за сумісництвом Сергій Кушнір. Ця рама автомобіля є основою найголовнішої частини. Те, що зверху стоїть, це все мелочі, це все, скажімо так, ненужна частина автомобіля. Найголовніше – це ось тут, ну, звісно, двигатель, якого в даний момент немає. Рама була розібрана повністю до нуля, залишився тільки кусок железа. Було піскоструєно, була встановлена спеціальна спортивна підвеска, як амортизатори, пружини, дропбокси. І усилена вона від початку. Були розібрані мости, повністю всі деталі замінені на нові оригінальні. Щоб транспорт став надійним, на бездоріжжі доводиться змінювати близько 80% усієї конструкції. Двигуни встановлюють лише дизельні, які менше бояться вологи. Обшивка не повинна пропускати воду, ходова – витримувати великі навантаження, корпус – удари. Даний автомобіль буде експедиційником. Він буде для гор, він буде для путешествий за границю, в Турцію – те ж саме. У мене є мечта в Монголію поїхати, на Байкал, посетити його. От. Є автомобілі болотники. Підготовка – процес тривалий. Вручну механіки перебирають сотні деталей. Робота нагадує складання лего і вимагає неабиякого терпіння. Скільки часу вам потрібно для того, щоб зібрати так от повністю автомобіль і випустити його вже на дорогу? Ну, так як це мій автомобіль, то своє завжди залишається на потім. Для свого потрібен год. Да. Якщо це робиться клієнту під заказ, ну, як мінімум, потрібно півгода. Автомобілі – одночасно захоплення і робота цих чоловіків, яка передається і найменшому – Денису. Помагаю, їзду з ними на патролах. Він самий високий і в нього колеса сильні.